Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Сьогодні ми будемо ловити на кекс і на кекс-планктон. Яка риба сьогодні буде у настрій, я ще точно не знаю, але точно знаю, що двох однакових рибалок ніколи не буває. Гарний ранок, гарна погода. Зараз розпрягаємо наші снасті, закидаємо і чекаємо клювання. Сьогодні в мене будуть дві вудки для ловлі з дна. Там буде використовуватися монтаж гітара. Це монтаж, який ми зробили під кекс. Гітара буде використовуватись не класична з трьома гачками, а коропова з одним гачком на волосі. І також дві вудки. На двох вудках я буду використовувати монтаж на товстолоба, який має назву «Мерседес». Чому «Мерседес», я думаю, ви самі побачите. Вудки, які я буду використовувати, це вудки «Фанатик Горизонт», які достатньо довгі, достатньо потужні. Це в одному випадку вудка, яка має довжину 4,20 і тест до 200 грамів. І вудки, які мають довжину 4,50 з тестом до 250 грамів. Саме така довжина і саме така міцність дозволяє виваджувати навіть крупну рибу будь-якого розміру. Також йдуть міцні катушки, це фанатик Carp Pelinghas 9000. І на них намотана жилка, моножилка, це важливо, 0,35. От такі комплекти сьогодні мені будуть допомагати, і я дуже надіюсь, що я їх без роботи не оставлю. Ой, хороший. Так, друзі. Гарненький. Так, це в нас кекс скуштував хтось дуже цікавий. Вже декілька хвилин йде боротьба, але він уже тут недалеко вроді. Оце в нас дуже красивий, дуже міцний, дзеркальний. Є друзі.
Дивіться, який гарнюсінький. Зараз його будемо відчіпляти. Так, 8900, і зараз ми його випустимо і зважимо саму підсаку. Ой, ну такий кабан гарний. Такий красень, дзеркальний, важкий, з підсакою майже 8900. Ну, зараз зважимо підсаку, і в нас буде чиста вага цього красення. Такий красень обов'язково повинен далі жити, щоб була можливість його впіймати знову, і не тільки мені. Довго я очікував клювання, десь приблизно більше 2 годин. І, на мій погляд, саме кекс слива змушує клювати дуже гарну рибу. Крім того, що це короб великої ваги, він ще і дуже гарний, дзеркальний. Як я вже казав, нема рибалок, які схожі одна на одну. І сьогоднішня рибалка це підтвердила. Ну, от підсака майже десь півкіло вона важе. Ну, от хай 600 грам вітер дує. Тобто риба була 8900 з копійками, мінус 600, ну, приблизно 8300-8400. Ну, трохи до десятки не дотягнув, але риба дуже гарна. Дуже гарна. Я вам скажу, що дзеркальний карп такої ваги в мене перший. І я сподіваюся, вам також сподобалось, як і мені. Ну, продовжуємо. Перше клювання таке круте, така крута риба, велика, дзеркальна. Продовжуємо. Ще один. Цей, вроді, трохи менше. Ну, друзі. Ну що, хлопці, сьогодні класичний кекс в ударі. А точніше, кекс слива. Все-таки не дарма це мій. Ух ти! Не дарма це мій улюблений смак. Це п'ятірка точно в ньому є. Є.
Є, друзі, ще один красень. Дуже гарний колір. Просто гарнюсінький. Це ми також зараз зважимо. Ну, я думаю, кіл 5 тут. Наш кекс, наш плавунець. Рижий. Дивіться, який рудий хвіст. Так. Дуже гарний, рудий, жирний. Клас. Кекс слива. Зараз ми його теж зважимо. Так, тут ми вже поставили на нуль. І тут у нас чиста вага. От чиста вага, трохи я не вгадав. 4,5 кілограма. Ще один. І ще один на сливу. Друзі, ще раз хочу нагадати, в мене особисто слива – це самий улюблений смак, самий улюблений. Дуже багато в диких водоймах, в штучних водоймах. Саме слива створювала такі рибалки, що аж кругом йшла голова. Сьогодні вже дві риби гарні. Одна була приблизно 8300-8400. І ця 4,5 кілограма. Ну, хочу вам сказати, що риба дуже достойна. І снасті, які ми використовуємо сьогодні, це кекс і кекс-планктон. І саме на класичний кекс ми впіймали дві рибини. І саме приємне те, що на сьогодні це сама найдешева снасть, яка існує. Тобто один кекс, він коштує навіть менш 5 гривень. Плавунець, який на ньому висить, він вічний. І мені дуже приємно, що любий рибалка з будь-яким бюджетом може собі дозволити ловити на таку снасть. І така снасть, вона дуже ефективна. Я вам скажу так, що багато буває розмов там, спробуй там піймати. Але я нагадаю, що зараз в нас проходить конкурс, в якому ви можете прийняти участь. І рибалки шлють нам і фото, і відео. І це фото і відео як штучних водойм, так і з диких водойм. Навіть деякі рибалки перестали ловити на вбивцю карася, тому що саме по карасю гарного розміру кекс відпрацьовує на всі 100%. Якщо ви також хочете брати участь у конкурсі, вам потрібно свій трофей, це не обов'язково велика риба, сфотографувати поруч з кексом і відправити на номер в Телеграмі, який зараз вказаний, і він буде також під відео. Або зняти коротеньке відео. Умови дуже прості. Ми кожного місця влітку вибираємо 10 переможців, які прислали фото, і 5 переможців, які прислали відео. Кожен місяць 15 переможців, які отримують сертифікат на 1000 гривень. Ловіть на кекс, отримуйте задоволення, ставайте учасниками розіграшу. Ну а ми далі продовжуємо риболовлю і чекаємо ще одне клювання.
ще один подарунок. Сьогодні, друзі, прямо гарно клює кекс слива. Я був впевнений, що саме вона подарує. Ой. Ну це теж короб. Ну по відчуттях менший, але боротьба продовжується. Сливуня наша чудова відпрацьовує на раз-два. Да, це невеличкий, але також дуже гарний. Це в нас невеличкий, але боровся як справжній чоловік. Що чудово, що різного розміру клює риба. Різного. І дивіться, яка погода. От за секунду, навіть за секунду пішов дощ. І дивіться, такий дуже-дуже потужний. Зараз швидко відпускаємо цього хлопця. Іди. Будь-якого розміру клює риба на кекс. Кекс сила. Друзі, ще одна рибалка завершується. Ця рибалка насправді була яскравою. Ви самі все бачили. Дуже гарна риба. Ну, прям дуже гарно. Дуже гарні емоції. Всю рибу, як ви бачили, ми відпустили. Що хочу вам сказати наприкінці. Сьогодні себе чудово показав кекс слива. У парі з плавунцем. Хлопці, які тільки-тільки починають рибалку, хочу дуже швидко вам пояснити, чому саме працює ця пара кекс і плавунець. Якщо ви просто одягнете плавунець на вудку, ви нічого не впіймаєте. Він дуже гарно працює саме з кексом. Що відбувається під водою? Кекс приваблює рибу. І риба починає його їсти. І коли поруч з кексом є яскравий плавунець, у якого теж є смак, риба його коштує. Плавунець також може працювати поряд з флетом, поряд з вбивцею карася. Саме головне, щоб він був на відстані не більш 10 сантиметрів. Більш професійні рибалки використовують ловлю на бойли. Це така дуже ефективна рибалка, але вона потребує і більших затрат, і більше часу. Але наша задача була створити такий продукт, який буде по карману будь-якій людині. Думаю, що в цьому сезоні всі, хто спробує кекс, будуть дуже довольні і дуже вдячні. І мені особисто це буде приємно. Наприкінці, як завжди, я хотів би подякувати нашим воїнам, воїни, які захищають нашу батьківщину. Ми всі вам дякуємо за те, що ви даєте можливість нам працювати, інколи відпочивати. Велика вам подяка. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Хочу вам нагадати, що 30 червня в нас повинен вийти у продаж кекс «Планктон», який дуже гарно ловить товстолоба.
Ну а я кажу вам до побачення, до наступного випуску.